Отже, друзі, всі питали, як прив'язати Twitch до танкового аккаунта. Не знаю, чи правильно я це роблю, можливо, хтось мене там підправить, і ми розберемося разом з вами. Я розповідаю вам свою версію, як прив'язати свій Twitch аккаунт до World of Tanks для того, щоб отримувати дропи. Дивіться, наприклад, заходимо ось на Twitch, давайте зараз я тут все закрию. І ось це закрию, але відкрию ще одну EU. Заходимо, наприклад, на Twitch на англійський, наприклад. Зараз тут у нас буде музика грати, більш за все. Тому нам потрібно її зупинити. Так, це ми зупиняємо, відключаємо звук. Що потрібно для початку зробити? Нам потрібно зареєструватися, якщо у вас ще не зареєстрований аккаунт. Реєструєтесь, нажимаєте на реєстрацію, пишете там ім'я, пароль, дата народження і там номер телефону, підв'язуєте це все і робите, як звичайну реєстрацію пошти. Але я реєструватись не буду, в мене є вже підтянуте. Ось, наприклад, давайте ось ми зайдемо на свою, ну, так звану, Twitch аккаунт. Зайдемо на пошту Twitch, код. Ось цей код ми копіюємо, наприклад. Скопіювали цей код і вставляємо ось сюди. І потім натискаємо, мабуть, Enter. Так, Enter ми натиснули, все, ми в системі. Ми в системі. Знову відключаємо звук, бо роздражає, що воно постійно включається. Дивіться, ми вже тут підтягнулись, наприклад, так? Потім заходимо в World of Tanks, натискаємо особистий кабінет, заходимо в кабінет, натискаємо смикатися. Магазин Телемарт запустив цікаву акцію. Купуй акційну відеокарту Asus в інтернеті магазин Телемарт та отримай геймерську периферію в подарунок. Акція проводиться з 29.11.2022 і буде дійсна до 20.12.2022 року, включно до закінчення подарункової периферії. Кількість подарунків обмежена. Що потрібно зробити? Просто купити акційний товар і на кожному товарі, наприклад, давайте нажмемо сюди, подивимося, що ми отримаємо в подарунок. А в подарунок ми отримуємо мишу. На наступній відео карті ми отримуємо геймерські навушники, а на наступній ми отримуємо клавіатуру. Якщо цікаво, завітай на сайт магазину Телемарт, замов відеокарту та отримай щось в подарунок всього за 1 гривню. Посилання на магазин буде в закріпленому коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі. Смикаємось, і ось тут у вас уже підв'язка йде до Твіча. Бачите, ось мій нікнейм, ось, наприклад, тут нікнейм такий, і ось тут такий. І ми нажимаємо дозволити. І все, нас підв'язує до Твіча. Зараз тут воно смикається, смикається. Все, Твіч у нас підв'язаний 30.11.2022. І потім просто заходите на стріми, хто там у нас веде стріми, твіч-дропи, наприклад. Ось такі, бачите, тут є різні стріми. Я не знаю, чи працює ця система на рахунок того, щоб передивлятися стріми, чи рахуються дропси, але коли будуть стріми. Всі питають, що я буду сидіти, ждати, і там їхні стріми, і так далі. Так, це люди такі ж самі, як і ми, які запускають стрім, коли їм завгодно. Тобто він може в 7 годин запустити, і у 8 годин запустити, і, ну, в будь-який час він може запустити свій стрім. Але можна спробувати переглянути, наприклад, стрім. У них усіх іде стрім більше 3 годин. Але тут є за винятком 2 години 38. Тобто 3 години. І рахуйте, скільки вам потрібно подивитись. Натискаєте перегляд трансляції і все. І там уже далі розбираємось в наступному відеоролику, як же забирати ці дропси, жетони і як їх взагалі можна буде отримати. Ну от, наприклад, я натисну ось на цього стрімера. Давайте ми звук вимкнемо для того, щоб не було цієї всієї периферії, щоб нічого не прилітало. І дивимося ось такі трансляції, які будуть в прямому ефірі, або, можливо, спробуйте хтось зробіть, подивіться 3 години, подивіться, чи вам нарахується жетон. Як прив'язати, я думаю, ви зрозуміли, зареєструвались, підв'язали спочатку в Твічі, а потім підв'язали свій аккаунт до World of Tanks. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах.